Починаємо засідання разової спеціалізованої вченої ради по захисту дисертаційної роботи Крадажона Сергія Олександровича. Відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року, в Криворізькому національному університеті утворена разова спеціалізована вчена рада згідно з наказом від 1 березня 2023 року, наказ номер 62, з правом прийняття до розкладу та проведення захисту дисертації Крадажона Сергія Олександровича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 13, механічна інженерія, за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. Доктор технічних наук, професор, виконуючий обов'язки завідувача кафедри інженірингу з галузевого машинобудування Державного університету економіки і технології Засельський Володимир Йосипович. Тут рядом поруч. І дистанційно приймає участь у нас доктор технічних наук, професор кафедри технології машинобудування та металорізальних верстатів Харківського політехнічного національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут, Добротворський Сергій Семенович. Також він у нас є, ми на екрані всі його бачимо. Згідно з даними картки реєстрації, присутні на засіданні всі 5 членів ради та здобувач Сергій Олександрович. Тобто кворум у нас є і можемо ми почати. Крім того, хочу сказати, що на засіданні, я тут бачу в залі, присутні Хруцький Андрій Олександрович, завідувач кафедри гірничих машин та обладнання. Це випускова кафедра, яка випускала даного пошуковача. Та кандидат технічних наук, професор Горбачов Юрій Гаврилович. Він гарант освітньої програми, за якою навчався здобувач. Отже, на порядку денному захист дисертації Крадажона Сергія Олександровича, поданої на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 13 механічна інженерія за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. Тема дисертації: розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для підготовки потрібних продуктів збагачення корисних копалин. Науковий керівник, присутній у нас тут в залі, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри теплоенергетики Криворізького національного університету Замицький Олег Володимирович. Зі здобувачем погоджено, що ведення засідання спеціалізованої вченої ради буде проводитись державною українською мовою. Зазначу, що здобувачем подані всі необхідні документи відповідно до положення про порядок присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради Криворізького національного університету про присудження ступеня доктора філософії, які відповідають встановленим вимогам. А саме, перше, дисертація у друкованому та електронному вигляді. В електронному вигляді вона розміщена на сайті університету. Копії наукових публікацій, в яких висвітлено наукові результати дисертації. Витяг із протоколу засідання кафедри гірничих машин та обладнання з пропозиціями щодо рецензентів. Згоди передбачувальних рецензентів та опонентів на участь у роботі разової спеціалізованої вченої ради. Довідка про результати перевірки публікацій рецензентів та опонентів, які відповідають профілю дисертації, тобто кваліфікація рецензентів і опонентів щодо даної дисертації підтверджується відповідними довідками. Довідка про результати перевірки на академічний плагіат рукопису дисертації. Академічна довідка про виконання освітньої частини освітньо-наукової програми. Висновок наукового керівника. Ну і заключний висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації.
Зараз я вам доведу дані про здобувача. Дисертант, у нас файний такий хлоп, Крадажон Сергій Олександрович, є здобувачем третього освітньо-наукового рівня освіти, денної форми здобуття освіти Криворізького національного університету. Народився 18 квітня 1995 року у місті Дніпродзержинськ, Дніпропетровської області. З 2012 по 2016 рік навчався у Криворізькому технічному університеті, здобув ступінь бакалавра зі спеціальності теплоенергетика. У 2018 році у цьому ж університеті отримав ступінь магістра за спеціальністю теплоенергетика і здобув кваліфікацію магістра теплоенергетики. З вересня 2022 року по теперішній час працює асистентом на кафедрі теплоенергетики. Тему дисертації, яку я озвучив, у даній редакції затверджена вченою радою Криворізького національного університету 22 року 2023 року, протокол номер 7. Попередня редакція теми «Обґрунтування і вибір параметрів системи для сушки тонкодисперсних матеріалів впливом змінного електричного струму» затверджена була на засіданні вченої ради Криворізького національного університету 29 листопада 2018 року, протокол номер 3, це коли наш здобувач поступав саме в аспірантуру. Інформацію про прийняття дисертації до розгляду, електронний примірник дисертації, підписаний електронним підписом здобувача, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації розміщено на офіційному вебсайті Криворізького національного університету 28 лютого 2023 року. Так? Тобто у нас більше місяця пройшло до захисту. Відгуки офіційних опонентів, підписані їх електронними підписами, а також рецензії рецензентів, оприлюднені на офіційному вебсайті Криворізького національного університету 11 квітня 2023 року. Відгук наукового керівника, доктора технічних наук, професора Замицького Олега Володимировича позитивний. У відгуку зазначено, що в процесі виконання дисертації Крадажов Сергій Олександрович досягнув високого рівня наукової зрілості виконання наукової складової освітньої програми в даному напрямку. І тут я пропоную, все ж таки, формальний то відгук є, але послухати професора Замицького щодо Олег Володимирович, скажіть пару слов про нашого пошукувача, здобувача. Сергій Олександрович є випускником нашої кафедри теплоенергетики. Протягом навчання в магістратурі активно займався науковою діяльністю, брав участь в студентських наукових конференціях. По закінченні магістратури йому, як одному з найкращих випускників, було запропоновано продовжити навчання в аспірантурі. Під час навчання в аспірантурі він провів теоретичні та експериментальні дослідження та підготував дисертацію на звання доктора філософії. На ступінь доктора філософії, да, яка успішно пройшла попередню експертизу. За роки роботи над дисертацією він став досвідченим науковцем, здобувач має високі фахові знання, педагогічний хист, здібність до наукових досліджень. Тому по закінченню аспірантури йому було запропоновано працювати на посаді асистента кафедри теплоенергетики, де він працює і по цей час. Ну, в зв'язку з цим прошу членів тимчасової спеціалізованої вченої ради підтримати. Ну, разової ради, а не тимчасової. Да, це. У кого є питання до Олега Володимировича? Добре. За результатами доповіді здобувача на засіданні кафедри гірничих машин та обладнання Криворізького національного університету ухвалено, що дисертація Крадажона Сергія Олександровича на тему «Розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічної транспортно-зневодної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд є
завершеною науковою працею, в якій розв'язано конкретне наукове завдання вдосконалення технології сушіння подрібнених продуктів з бачення залізних руд шляхом встановлення закономірностей процесу, що має важливе значення для галузі знань 13 механічна інженерія. У 9 наукових публікаціях повністю відображені основні результати дисертації. Щодо публікації, одна стаття в міжнародному періодичному виданню, яке внесено до міжнародної науково-метричної бази даних Scopus, 3 статті у наукових фахових видань України категорії Б та 5 матеріали конференції. Дисертація здобувача відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12 січня 2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації. Стиль викладання та глибина подання матеріалу дозволяють оцінити дисертаційну роботу як завершену наукову працю. Тема дисертації відповідає спеціальності 133 галузевого машинобудування, а також порядку присудження наукового ступеня доктора філософії, яке затверджено постановою Кабінету міністрів України 12 січня 2022 року номер 44. Чи є запитання у членів разової ради щодо наданої інформації від кафедри? Немає. Переходимо до безпосередньо до захисту. Я надаю слово Крадажону Сергію Олександровичу. Регламент нас встановлено до 20 хвилин. Будь ласка, Сергій Олександрович, прошу. Будь ласка, члени ради, виключіть. Всім добрий день. Так, тема моєї роботи – це розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд. Мета та завдання дослідження. Метою дисертаційної роботи є обґрунтування конструктивних та технологічних параметрів конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд внутрішніми джерелами тепла в умовах електричного нагрівання. Для досягнення мети дослідження необхідно вирішити такі задачі. Провести аналіз сучасних методів сушіння подрібнених продуктів збагачення. Розробити математичну модель тепломасообмінних процесів у капілярно-пористому тілі при сушінні внутрішніми джерелами теплоти в умовах електричного нагрівання для підготовки тонкодисперсних продуктів збагачення. За допомогою математичної моделі тепло- і масообмінних процесів у капілярно-пористому тілі при сушінні в умовах електричного нагрівання встановити закономірності для визначення раціональних конструктивних параметрів конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи. Визначити раціональні конструктивні параметри конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд в умовах електричного нагрівання. І розробити рекомендації щодо промислового використання конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи. Наукова новизна. Перше, це отримала подальший розвиток математична модель тепломасообміну у капілярно-пористому тілі шляхом врахування внутрішніх джерел теплоти в умовах електричного нагрівання, що дозволило встановити закономірності процесів, які протікають при сушінні подрібнених продуктів збагачення. Установлено вперше залежності для визначення параметрів конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для сушіння подрібнених продуктів збагачення залізних руд впливом змінного електричного струму, що дозволяє підвищити якість кінцевої продукції. Набув подальшого розвитку метод сушіння подрібнених продуктів збагачення залізних руд впливом змінного електричного струму за рахунок фільтрації, яка утворюється парою крапельної вологи з шару матеріалу, що дозволяє різко знизити енерговитрати. Постійне погіршення якості залізних руд викликає необхідність переробки важкозбагачувальних корисних копалин, вимагаючи глибокого збагачення і ускладнює сушіння. Використання для доведення вологістю термічного сушіння зв'язано з різким збільшенням капіталовкладень та витрат дефіцитних енергоносіїв, що в умовах сучасного ринку сировини і положення в економіці недоцільно. Сушіння фільтрації на вакуум-фільтрах, яке отримало повсюдне поширення на збагачувальних фабриках,
не дозволяє отримати продукти збагачення з кондиційною вологістю. При підвищенні вологісті концентрату збільшуються витрати на транспортування його споживачеві, а в зимовий час можливо його змерзання в залізничних вагонах. Розробка ефективних методів сушіння і термообробки дисперсних матеріалів набуває важливе практичне значення в зв'язку з високими вимогами, які предоставляються до якості готової продукції і необхідності переходу до енерго- і ресурсозберігаючих технологій. В результаті проведеного аналізу відомих методів сушіння тонкодисперсних матеріалів виявлені їх переваги та недоліки. Встановлено, що найменші питомі витрати енергії має спосіб сушіння прямим впливом електричного струму. Тому він був прийнятий до подальших досліджень. Як видно з таблиці, питома витрата енергії при використанні даного методу знижується від 2 до 10 разів у порівнянні з іншими відомими методами сушіння. Професором Ликовим запропонована система основних рівнянь тепломасообмінних процесів в капілярно-пористому тілі, які протікають при сушінні тонкодисперсних матеріалів. Але аналітичне рішення для випадку сушіння внутрішніми джерелами теплоти в умовах електричного нагрівання не існує. Так, одним із завдань дослідження є розроблення математичної моделі тепломасообмінних процесів в капілярно-пористому тілі при сушінні внутрішніми джерелами теплоти в умовах електричного нагрівання для підготовки тонкодисперсних продуктів збагачення. Для розробки математичної моделі сушіння тонкодисперсних матеріалів внутрішніми джерелами теплоти в умовах електричного нагріву розглянемо нагрівання пластини на рисунку товщиною 2 дельта з вологокапілярно-пористого матеріалу з містом вологи У нульове при температурі Т нульове і основними фізичними параметрами лямбда Ц ро. У початковий момент часу вона поміщається в середу з температурою ТЖ більше Т нульове. Теплообмін з навколишнім середою відбувається по закону Ньютона-Ріхману. Всередині пластини діє джерело тепла, питома потужність якого дорівнює КЮВ. При малій товщині пластини є в порівнянні з довжиною і шириною вважати таку пластину необмеженою. Потрібно знайти розподіл температури і вмісту вологи по товщині пластини. Аналітичний опис процесу теплопровідності буде включати в себе диференційне рівняння і умови однозначності. Після рішення системи рівнянь з прийнятими граничними умовами ми отримуємо залежності, які можуть бути використані для розрахунку зміни температури, верхня формула, та вмісту волог шару тонкодисперсного матеріалу в залежності від часу впливу електричного струму. Це друга формула. Для перевірки адекватності математичної моделі була розроблена лабораторна установка, яка складається з двох оцинкованих електродів розміром 70 на 100 мм, поміщених в текстолітовий стакан лабораторного автотрансформатора, реле часу і контрольно-вимірювальних приладів, тепловізор, ваттметр, амперметр, електричний лічильник. Навішення вихідного матеріалу завантажується між електродами і ущільниться за допомогою вантажу через шток з поршнем, виконаним у вигляді діелектричної решітки. Для проведення експериментів був обраний пісок з середньою крупністю частинок 0,1-0,2 мм. Початкова вологість варіювалася з 14 до 18% з кроком 2% та напруга варіювалася зі 150 до 300 вольт з кроком 50 вольт та частотою струму 50 Гц. Як видно з рисунку зліва, крива кінцевої вологості має асимптоматичний характер до горизонтальної вісі. Це пояснюється зменшенням швидкості вологовиділення внаслідок зниження електропровідності матеріалу при зниженні його вологості і як наслідок зменшення потужності внутрішніх джерел теплоти. В результаті порівняння даних середнє відхилення розрахункових і дослідних показань вологовмісту для всього діапазону даних становить 2,61%, максимально не перевищує допустимі 12%. Температурна крива справа має параболічний характер. Це можна пояснити тим, що в перший період часу від 0 до 180 секунд відбувається прогрівання матеріалу. У другий період від 180 до 300 секунд відбувається пароутворення з підводженням теплоти, унаслідок якого температура матеріалу знижується. Середнє відхилення розрахункових і дослідних показань температури не перевищує 5,2%.
На графіку видно, що питома витрата енергії з використанням даного методу сушки в середньому складає 0,8 кВт-годин на кілограм видаленої вологи, що підтверджує економічність використання цього методу. Лабораторні дослідження підтвердили адекватність отриманих залежностей, що середнє відхилення розрахункових і дослідних даних для всього діапазону У і У нульове становить близько 5%. На основі проведених досліджень був запропонований метод, який полягає в підвищенні продуктивності процесу і зниженні його енергоємності за рахунок впливу електричним струмом тільки на поверхневий шар матеріалу, а пари, що утворюються, створюють надлишковий тиск в зоні пароутворення, що призводить до видалення вологи в зоні фільтрації. Такий комбінований вплив електричного струму і надлишкового тиску парів дозволяє отримати велику інтенсивність сушіння при мінімальній енергоємності процесу. Поставлена мета досягається тим, що зневоднювальний агрегат містить електроди пластинчатої форми, які встановлені на зневоднювальний матеріал і мають можливість контакту з останнім шляхом занурення електродів в матеріал, а над електродами встановлений герметичний кожух. Установка складається з електродів, герметичного корпусу, перфорованої решітки з фільтротканиною. При підключенні напруги до електродів відбувається резистивне нагрівання капілярної вологи і її пароутворення внутрішніми джерелами теплоти. При цьому виникає підвищений тиск в шарі матеріалу між електродами. Відбувається фільтрація, яка утворюється парою крапельної вологи з шару матеріалу, розташованого в зоні фільтрації, через перфоровану перегородку, що дозволяє різко знизити енерговитрати. На цьому слайді ви можете бачити відео експерименту. Ось ми бачимо, як парою починається витискатися крапельна волога. Ось видно, як виходить пара. Так, було проведено експерименти на лабораторній установці з використанням даного методу зі зміною заглибленості електродів у шар матеріалу, яка варіювалася з 14 до 100%, що дали такі результати. Це лівий графік. З графіки видно, що з використанням даного методу питомі витрати електроенергії вдалося знизити в середньому до 0,67 кВт-годин на кілограм видаленої вологи. І виявлено, що найбільшу ефективність витискання крапельної вологи можна досягти при зануренні електродів на 60-65% у шар матеріалу. Це видно по правому графіку. Також було проведено експерименти на шламах та концентраті з такими результатами. Виявлено, що мінімізація питомих витрат енергії при комбінованому методі зневоднення досягається при напруженості змінного електричного струму
від 6,5 до 8,5 вольт на метр на 10 в третьому. В результаті досліджень була розроблена конструкція промислової установки для сушіння продуктів збагачення внутрішніх джерел теплоти в умовах електричного нагріву. Установка складається з горизонтального стрічкового конвеєра, один, на початку якого встановлений бункер-живильник 2. Матеріал ущільнюється за рахунок власної ваги та через розвантажувальну щілину 3 потрапляє на стрічку конвеєра, яка обладнана отворами 4 для пропуску фільтрату і покрита фільтротканиною. Уздовж робочої гілки конвеєра підвищені пластинчаті електроди, які занурені у матеріал на 60%, закріплені на ізоляторах, таким чином, що електроди контактують з верхнім шаром матеріалу. Електроди з'єднані з шинами для підведення електроенергії. В кінці конвеєра встановлений зонд для відводу водяної пари. Під робочою гілкою конвеєра встановлені воронки для прийому фільтрату. Воронки з'єднані з колектором для відведення фільтрату. Установка працює таким чином. Вологий матеріал, який підлягає зневодненню, подається з бункера живильник на рухому стрічку конвеєра. Потім продукт надходить в простір між електродами таким чином, що між електродами і продуктом є електричний контакт. Електричний струм через електроди протікає по рідкій фазі продукту і резистивно розігріває рідину, перетворюючи її на пару, в результаті чого підвищується тиск в зоні пароутворення. Завдяки підвищенню тиску в цій зоні, з нижньої зони видавляється вільна капілярна волога, яка при традиційній фільтрації під різницею тисків. Фільтрат збирається в воронки і колектором 9 відводиться в хвіст канави. Остаточне видалення парів рідини з активного шару у вигляді пари відбувається при розпушуванні продукту в момент розвантаження з конвеєра. Пари відводяться за допомогою зонту. Ізолятори служать для ізоляції електродів. Над електродами встановлений герметичний кожух. Розроблені рекомендації по використанню даної установки для сушіння шламів агломераційної фабрики з початковою вологістю 25-28% перед подачею шлама на агломераційну фабрику. Також розроблено метод і виведені формули для розрахунку продуктивності і параметрів робочої зони системи. Був розрахований економічний ефект використання даної установки. Вартість одної тонни умовного палива станом на 2021 рік становить 5602 гривні. Використання даного методу сушку прямим впливом електричного струму дозволяє отримати економію умовного палива у розмірі 25% на кожну тонну залізнорудного концентрату. Це ми можемо бачити по вартості сушіння 100 тонн концентрату в порівнянні з різними методами сушіння. Висновки. В результаті виконаних теоретичних та експериментальних досліджень одержано нове розв'язання актуального наукового завдання установлення закономірності процесу сушіння тонкодисперсних матеріалів впливом змінного електричного струму, що дозволено розробити нове технічне рішення для зниження вологості тонкодисперсних продуктів збагачення. Аналіз сучасних методів сушіння тонкодисперсних матеріалів дозволив виявити основні проблеми галузі – екологічність, енергоефективність – та знайти найбільш ефективні методи інтенсифікації процесу сушіння. Було визначено оптимальний режим сушіння з урахуванням технологічних вимог до якості висушеного продукту. На підставі фізичних уявлень про процес сушіння капілярно-пористого матеріалу побудована математична модель, що зв'язує за допомогою рівнянь математичної фізики температуру і вологовміст пластини з капілярно-пористого матеріалу. Шляхом застосування теорії подібності та аналізу розмірностей уніфікована математична модель процесу сушіння пластини з капілярно-пористого матеріалу, що дозволило при фізичному моделюванні отримати узагальнений висновок. В результаті проведених лабораторних досліджень на спеціально розробленій дослідній установці доведено ефективність процесу сушіння прямим впливом електричного струму для тонкодисперсних матеріалів. Установлено, що зі збільшенням часу дії електричного струму до певного значення вологість матеріалу знижується, причому час дії електричного струму має вибиратися індивідуально, залежно від початкової вологості матеріалу, електропровідності матеріалу і параметрів процесу. Перевірено адекватність одержаних математичних залежностей для величини кінцевого вологовмісту, часу сушіння матеріалу та питомої втрати енергії. Середнє відхилення розрахункових і дослідних показань для всього діапазону даних становить 5%, максимально не перевищує 12%.
Виявлено, що найбільша ефективність витискання крапельної вологи можна досягти при зануренні електродів на 60-65% у шар матеріалу за рахунок утворення зон термічного сушіння і фільтрування. Виявлено, що мінімізація питомих витрат енергії при комбінованому методі зневоднення досягається при напруженості змінного електричного струму від 6,5 до 8,5 вольт на метр на 10^3, що дозволяє вибрати раціональну відстань між електродами установки. Доведено, що при сушінні внутрішніми джерелами теплоти в умовах електричного нагрівання шламів аглофабрики з початковою вологістю 15-20% раціональний час сушіння повинен обиратися в межах 35-45 секунд до кінцевої вологісті 10%, що забезпечує мінімізацію питомих витрат енергії до 0,8 кВт-годин на 1 кг видаленої вологи. Розроблено схему конструкції, методику і виведено формули для розрахунку конструктивних і технологічних параметрів продуктивності установки для сушіння подрібнених продуктів збагачення залізних руд комбінованим способом. Розроблено рекомендації з промислового використання конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для сушіння подрібнених продуктів збагачення залізних руд комбінованим способом. Проведено техніко-економічне обґрунтування застосування конвейерної технологічної транспортно-зневоднювальної системи сушіння тонкодисперсних продуктів збагачення, що дозволяє отримати економію умовного палива в розмірі 25% на кожну тонну залізнорудного концентрату в порівнянні з іншими методами. Дякую за увагу. У мене все. Так, давайте переходимо до питань до здобувача. З кого почнемо? Тетяна Анатоліївна, професор. Сергій Олександрович, ну давайте спочатку моменту. Починаємо. Декілька запитань в мене є з приводу. Ну, по-перше, відкрийте, будь ласка, перше наукове положення. Скажіть, будь ласка, тут ви кажете, що враховуючи в умовах електричного нагрівання, з якої до якої температури хотілося б уточнити, і які саме закономірності ви маєте на увазі? В умовах електричного нагрівання, з якої до якої температури, і які саме закономірності ви маєте на увазі? Тут малося на увазі. Може, в презентації у них десь є на графічному матеріалі в самій презентації. Закономірності малися на увазі, це температура і вологість, яку я визначив за допомогою математичної моделі. Це ну, ось да. Ну от ви сказали, що змінюється в умовах, там температура змінюється з якої по якої і яку закономірність ви отримали при цьому? Ну, закономірність, от залежність, от, зміни температури. З якої по якої температура ви... Від чого? Покажіть цю залежність. Ось залежність температури. Від чого? Від початкової температури, це залежність температури у всьому процесі. Як визначити кінцеву температуру? Ну, тоді знову давайте звернемось до першого наукового положення. Від вологості. Температура визначається від початкової температури. Це кінцева температура, я отримую. Ну, от ви сказали, що в умовах електричного нагрівання в нагрівання з якої по якої температури, що дозволило вам, мабуть, знизити закономірності зниження вологи, чи чого? Отут питання, Сергій Олександрович. Я не зовсім розумію питання. Ну, ви нагріваєте, з якої до якої температури? Ви сказали, в умовах електричного нагрівання. Матеріал нагрівається. Да. З якої до якої температури? От у вас була температура там 25 градусів, я бачила на вашому демонстраційному матеріалі. До якої ви нагріли максимальної температури?
Ось, до 100 градусів нагрівати. 100 градусів, от, те, що я питаю. І яку закономірність ви отримали? Яка закономірність? Що у вас, ви можете сказати в цій закономірності? Якась закономірність є тут? Ви ж сказали, що вона якось, ну, що там, на кожний градус зниження вологи на скільки-то відсотків, чи ще щось, я, це ж ваше? Ну, з температури немає залежності, є залежності про вологості матеріалу. Ну, температура змінюється, я ще казав, що у перший період часу відбувається прогрівання матеріалу. Ну, з якої ви кажете, що у вас температура, з якої ти потакуєте? Вміст вологи у вас змінюється при цьому? Так. Так. Наскільки то відсотків? Ну, напевно. Так напевно, чи або змінюється на стільки та відсотків, Сергій Олександрович? Це ж є закономірність, що змінення температури з якої та до якої, до такої та приводить до зміни вологи на стільки та відсотків. З такої та або такої та. Оце те, що я і зауваження це йде і в рецензії в мене. Воно вже і залишилося. Тобто, для того, щоб сказати, і ми в висновках нашої роботи і будемо це казати, ну, як спеціалізованої ради, що і ви це доводите, що змінення температури з такої до такої призводить до змінення вологи на стільки та відсотків. Що ви казали, на 20-25%? Те, що ви отримали. Я казав, що перший період часу матеріал він прогрівається. Так, а змінення вологи ж відбувається у вас, волога змінюється? Але це не визначалося, як я не можу, ну, не фіксувалося. А наскільки ви змінили вологу? Ну, в мене була початкова вологість, і після експерименту я визначав вологість. Ну, так вона ж змінилася? Так. Скільки? Ну, допустим, була там 18%, стала 2%. Так, оце те, що я питала, що відбулося змінення вологи з 18 до 2% при зміненні температури. Зрозуміло, да? І мені зрозуміла ваша відповідь. Надалі, ви сказали, що у вас тонкодісперсні продукти піддаються дослідження. А як крупна, яка крупність? От там 0,1-0,2 мм була у вас в доповіді пісок. Це пісок, так. Да. А вихід, гранулометричний вихід є у цих продуктів? І гранулометричний склад є, да, в першому розділі, але я забув додати його до презентації самої крупність частини. Цей гранулометричний склад шламів та концентратів, він у першому розділі є. Тобто ви його досліджували, а можете сказати хоч якісь цифри, ви пам'ятаєте? 0,064 десь у нас. Так, добре. Тобто, а яка характеристика пластини мінералів? Ви все казали, пластина, а яка її характеристика? Пластина, це малось на увазі, як форма матеріалу. Ну, така є її довжина, ширина, яку ви досліджували, є якісь параметри? Так, висота, як по висоті електродів була. Так. 7 сантиметрів, так. Ширина була десь 3 сантиметри. Так. І тоді оці геометричні параметри ви якось відобразили вже для ваших рекомендацій на промисловість? Оці 7 сантиметрів і... Це було для проведення самих експериментів. На промисловості я розробив рекомендації для установки самої, і це залежить від кількості необхідного продукту висушуваного. Ну, там висновка було 60%. Ну, воно не зовсім. Якщо ми кажемо про продукти збагачення, ви так взагалі сказали, а які саме продукти збагачення ви досліджували? Я досліджував шлами та концентрати. А шлами є продуктом збагачення чи відходом збагачення? Відходи збагачення. Тому, якщо ми кажемо про продукти збагачення, мабуть, треба загострити, що це концентрат залізорудний.
А шлами це будуть вже відходи виробництва. Ну, даний метод він підходить до і для шламів, як і для концентратів. А вами досліджувалась кінетика змінення виду вологи від в зоні фільтрації? І які види вологи ви знаєте? Яка волога вами була видалена в часі? Це була вільна волога видалена за класифікацією Ребінтера. Тут видалялася вільна волога, яка має фізико-механічний зв'язок з матеріалом, а рівномірність зневоднення досягається при посередненні матеріалу, при його розвантаженні. Дякую. Ви задоволені? Так, так, дякую. Хто ще буде питання за Сергій Геннадійович? Так, звичайно. Одне, але воно розвернуто. Мікрофон. Мікрофон, будь ласка, включіть Сергій Геннадійович. Чуєте, але не всі. І так, я повторюю, що у мене одне, але розгорнуте питання до здобувача. Воно стосується терміну, який він вживає і в дисертації, і в доповіді, а саме комбінований спосіб зневоднення. І питання стосується саме цього терміну. Що за ним стоїть, що це, який зміст, чому ви вважаєте, що це комбінований спосіб зневоднення, і якщо він комбінований, то з яких складових він складається, яка з цих складових є, ну так би мовити, переважною, більшість вологи виділяється, за якою складовою цього комбінованого способу. І яка з складових цього комбінованого способу вимагає більших витрат енергії на видалення вологи. Зрозуміли суть питання? Так, да, будь ласка. Дякую за запитання. Тут я показую лабораторну установку цього комбінованого способу. Комбінований він тому, що за рахунок впливу електричного струму він діє тільки на верхній шар матеріалу, а пари, що утворюються, створюють надлишковий тиск в зоні пароутворення, що призводить до видання вологи в зоні фільтрації. Тобто йде прогрів матеріалу спочатку в зоні пароутворення, створюється пара, і на це йде найбільша витрата енергії. А потім за рахунок тиску волога видаляється в зоні фільтрації, і таким чином просто відбувається сушіння. Сергій Геннадійович, ви задоволені? Ну, в принципі, задоволений. Дякую. Професор Добротворський, Сергій Семенович. Сергій Семенович Добротворський, ваші питання є до здобувача? Якщо можна, то трошки там, може, те, що мене цікавить. Я розумію, що це дуже складні питання, але мене цікавить ваша думка. Ваша думка. От, по-перше, тут ми маємо джоулів нагрів. Але енергія джоулева виділяється на волозі чи на матеріалі, який ви сушите. Тобто мені б хотілося зрозуміти, чи можна якось оцінити вклад електропровідності матеріалу. Наскільки я розумію, ваша залежність показує, що більший вплив має поведінка води. А от як можна оцінити електропроводність основного матеріалу? Дякую за запитання, Сергій Семенович. Так.
Хімічний склад та вологість матеріалу, вона опосередковано впливає на його електропровідність, і це визначається у математичній моделі і враховується величиною QV. А, ну, тобто це у вас внутрішній істочник енергії, зрозуміло. Так, так, так. Ну, я зрозумію, що це дуже складно його поміряти. Добре, тоді наступне питання, теж таке, може, філософське. До якої, от ви маєте вологість, може продукт мати вологість 100%, ну як вода? Не може. Ні. Ні. То який, на ваш погляд, є верхня границя по вологості для цього методу? Ну, менше 50% точно. Для даного методу, я думаю, десь відсотків 40. Це буде верхній такий. Ну, добре. Ну, да, ну, я, мабуть, згоден, бо як буде дуже багато води, то нас тече і так. Да? Угу. Так. Ну, і останнє питання. Ну, це, мабуть, краще, чим ви, ніхто не знає недоліки вашого методу. Його, тобто, наскільки у нього є якісь недоліки, які ви вважаєте, що от його не потрібно десь якось використовувати. Тобто, є і з цим же зв'язане питання, як ви думаєте у подальшому його розвивати? Ну, подальшому планую, може, десь його використати в виробництві. На мою думку, недолік є тим, що така висока електрична безпечність, щоб не було як ураження струмом. Так, ураження струмом не було. Так. Треба висока ізоляція. Це найбільш небезпечна така ділянка вашого методу. Ну, це зрозуміло. Дякую. Ви, Сергій Сергійович, задоволені? Так, я задоволений. Да. Дякуємо. Володимир Йосипович, будь ласка, пожалуйста. Будь ласка, комбінований захід, який ви пропонуєте, яким чином тиск робиться на промисловій установці? Таким же чином, ну, а як? Я там, от, ну, що там у вас зверху шару матеріалу? Зверху шару матеріалу ізоляція. Герметизуючий повний 10 знаходиться. Звісно, він не повністю буде герметизувати, і не такий тиск буде, як на вікно. Повністю герметичній установці, але в цій зоні буде викарати тиск. Від цього колектора. А як буде тоді залежність від довжини цього колектора? Довжина, вона буде вибирати. Він же спосіб комбінований. Тут треба даж розуміти, що треба збільшувати колектор або ні. Щоб був цей спосіб запропонований, як комбінований. Це буде залежати від необхідного об'єму висушеного матеріалу, буде вибиратися довжина цієї установки конвейера. Ну, мабуть, вже на колектора на конвейері, так? Я зрозумів. І ну, ще таке одне питання. Ну, от ви в своїх дослідах проводили досліди для вологості там
до 20%, якщо я так зрозумів, так? А, ну, вже тут і підіймали питання. А чому до 20%? Чому не до 30%? Чому не до 40%? От ви казали, що можна там запропонувати цей метод і до вологості там шламів або там скільки залізорудної сировини до 40%. То чому ви зупинилися на 20%? Ну, 20% це було вибрана така середня вологість на матеріалів, які можуть бути сушитися, які сушаться на підприємстві. Була вибрана приблизно така сама вологість матеріалів. Тому вона вибрана була для експериментів. Ні, нема питань. Дякую. Дякую. Так. Ще у нас у присутніх Андрій Олександрович або Ігор Гаврилович, ви питання здобувачу не хочете задати? Ні. Ну, я ще задам пару питань. От у вас такий термін кондиційна вологість. От яка у вас вона? От ви там потребляєте термін такий кондиційна вологість. От скільки це воно? І це для чого? Для концентрату чи для чого? Чого? Скільки вона відсотків? Що це таке? Це сьогодні та вологість, якою концентрат відвантажується вже виробникам. Так? А, так. Ну це десь 10%. 10%. 8-10%. Так. І ще у вас такий термін був – потрібні продукти збагачення. Тобто, якщо є потрібні продукти, то є і непотрібні, так? Ну от що ви відносите до непотрібних продуктів збагачення? Потрібні продукти збагачення – це малося на увазі тонко-дисперсні продукти збагачення. Тобто, ну, це як синонім. А то есть вода – це не є продуктом збагачення? Ні. Ну, дякую. В кого ще питання будуть? Ну, я думаю, на цьому питання здобувачу ми закінчимо і перейдемо безпосередньо до обговорення роботи, рецензенти і опоненти. Ну, оскільки відгуки рецензентів і опонентів розміщені на сайтах, так, то я пропоную для таки, оперативної роботи нашої, щоб рецензенти і опоненти зачитали саме питання, які у них були, пропозиції, а також все ж таки, що ви рекомендуєте щодо цієї роботи. Ну от у нас професор Савєлєв Сергій Геннадійович, першим я вам надаю слово. Да. Будь ласка, Сергій Геннадійович. Дякую, Юрій Анатолійович. Ви включите мікрофон, будь ласка. Да, включите. Він у мене включений. Все, дякую, Ну, ще я хочу сказати з приводу свого відгуку. Ну, як ви вже відмітили, звичайно, він позитивний. В ньому йдеться про те, що вимоги, які стосуються порядку присудження ступеню доктора філософії, здобувачем витержані, я їх не буду перераховувати. Це починаючи від актуальності теми і завершуючи структурою, мовою та стилем викладання. В той же час є декілька некритичних зауважень до дисертації. Перше. Значну кількість рисунків з результатами експериментів у розділі третьому. Це рисунки з 3.3 по 3.23. Доцільно було б скоротити шляхом зображення на одному рисунку більшої кількості графіків. Друге зауваження. Що саме мається на увазі під терміном внутрішні джерела теплоти? Внутрішні джерела. Скільки їх? Які вони? Що це таке? Третє питання. Точніше, не питання, а зауваження у вигляді питання.
кількість літературних джерел варто було б збільшити за рахунок закордонних англомовних публікацій після 2018 року, тобто за останні 5 років. І четверте, останнє зауваження. Незрозуміло, для якого саме матеріалу призначається запропонований вами метод сушіння. Для концентратів чи для шламів? Тут була вже з цього приводу деяка дискусія, що вважати продуктом збагачення, тим більше, що у вас саме про це говориться в назві дисертації. Ось такі у мене зауваження. Так, прошу, Сергій Олександрович, на зауваження професора Савельєва. Дякую за ваше зауваження. Я згоден з першим та третім зауваженням. На друге відповідає, що саме мається на увазі під терміном внутрішні джерела теплоти. Це загальний термін, коли теплота вмігає всередину об'єму тіла. Буває три групи за рахунок виділення джоулевої теплоти та проходження електричного струму по калібрикатору. Виділення теплоти при протіканні найсильніших реакцій і об'ємного виділення теплоти в тепловидільних елементах атомних реакторів внаслідок гальмування осколків поділу ядер атомного палива. В моєму випадку використовується цей термін за рахунок виділення джоулевої теплоти при проходженні електричного струму. Так. І на четвертий, незрозуміло для якого саме матеріалу використовується запропонований метод сушіння для контактів або дишка. Даний метод може використовуватися для будь-яких екологів, для використових матеріалів, які мають електропровідність. Але насамперед для збагачення для концентратів. Дякую. Ви задоволені, Сергій Іванович? Да, дякую вам. Тетяна, професор Олійник. Тетяна Анатолійовна, будь ласка, ваша ліцензія. Да, по-перше, хочу сказати, що дисертація відповідає названому профілю і позитивний відгук отримала. Вважаю, що актуальність все ж таки визвана більш питаннями вологих концентрації, бо наразі для огрудкування, для подальшої переробки концентратів, залізорудних концентратів на промисловості, дуже важливо зараз стоїть питання, бо багато реагентики застосовується, і вона заважає впливу, ну, ця реагентика заважає подальшому процесу. І тому, мабуть, оцей процес електрооброблення є альтернативою для застосування реагентів, які впливають на подальші процеси. Тому вважаю актуальним саме в цьому напрямку цю роботу як рецензент. І бажаю Сергію Олександровичу продовжити роботу в цьому напрямку, пропонувати промисловості саме ці моменти своєї роботи як позитивні. До роботи є зауваження. Відповідно, по-перше, в ході експериментів з розроблення конструкцій та знегоднення продуктів бажано було показати, як варіювалися відстань, яка варіація відстані між електродами повинна бути. Незрозуміло, який тип вологі за часом виділяється з продукту при просушуванні матеріалу комбінованим методом зневоднення. Ну, з цього питання ви мені вже відповіли на це запитання в ході нашої дискусії. Далі, потребує роз'яснення, чому для досліджуваного матеріалу використовується тепер термін капілярно-пористий, і з цим знову ми в нашій дискусії розібралися, чому саме капілярно-пористий. В розділі третьому немає зображень вимірювання температури тепловізором. Наступне зауваження. Ну і п'яте зауваження, воно в мене так і залишається, поки
при формуванні наукової новизни, оцеї першої, що ми з вами, де вказується врахування джерел теплоти в умовах електричного нагрівання, немає необхідно уточнити, як нагрівається, з якої по якої температури і які саме закономірності ми з вами ви виявили в своєму процесі. Тобто я з цим зауваженням знов його вам висуваю. А так в цілому, зауваження в цілому на загальну позитивну оцінку роботи не вплинули. Робота має наукову цінність і вважаю, що відповідає встановленим нормам. Дисертація Сергія Олександровича «Розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічно-транспортної зневоднювальної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд» є завершеною науковою працею. Вона містить низку нових актуальних результатів, що свідчить про складність, систематичність та важливість значення для сфери технічних наук. Дисертація повністю відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12.01.17 року. А автор Крадожон Сергій Олександрович заслуговує присудження йому ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. Дякую. Я так розумію, на більшість питань ви, Тетяна Анатолій, не відповіли, а от саме на останнє, п'яте, да? Будь ласка. В ході, так, дякую за зауваження, Тетяна Анатоліївна. Перше зауваження, це в ході експериментів з розроблення конструкції для зневоднення продуктів бажано було показати, варіювалась мені відстань між електродами. Відстань між електродами не варіювалась, але варіювалась величина напруженості електричного поля за допомогою лабораторного автотрансформатора, який зв'язує величини напруги та площі поверхні висушеного матеріалу. Тобто площі між цими електродами. Тобто я так варіював цю величину. І на п'яте, на рахунок новизни, у мене відповідь така, що у професора Ликова розроблена математична модель застосована для конвективної сушки. А у нашому випадку розроблена математична модель для сушіння за рахунок внутрішніх джерел теплоти в умовах електричного нагріву. І отримали рішення у вигляді форми 2.104 та 2.118, тобто форми оцих залежностей, які я отримав математичну модель. Ось така в мене відповідь. Ви задоволені, Тетяна Анатоліївна? Ні, Сергій Олександрович, я не згодна, бо в науковій новизні повинна вказувати розбіжність. Яку ви все ж таки, ми з вами в ході дискусії, в ході вашої відповіді, це з'ясували, що ви змінювали температуру з такого-то по такого-то і змінювалась вимога з такою-то по такою-то. Згодні ви зі мною або ні? Ну, тоді я задоволена. Дякую. Слово надається опоненту професору Засельському Володимиру Йосиповичу. Будь ласка. Дисертація складається з анотації, вступу, чотирьох розділів, загальних висновків, списку використовуваних джерел та додатків. Повний обсяг роботи складає 134 сторінки комп'ютерного тексту, зокрема 2 сторінки додатків та 7 сторінок списку використовуваних джерел, який містить 68 найменувань. Основна частина дисертації викладена на 107 сторінках тексту і містить 37 рисунків та 20 таблиць. Актуальність обраної ТЕПи, ну, вона слідуюча, що пошук нових методів сушіння тонкодисперсних матеріалів є важливим етапом розвитку промисловості. Сушіння – це більш енергоємний із усіх технологічних процесів, тому особливу увагу при виборі типу сушильного апарату необхідно приділяти енергетичним показникам пристрою. Розробка оптимальних технічних рішень та технологічних режимів сушіння має бути пов'язана з максимальною ефективністю процесу. Сушіння потрібних продуктів збагачення за допомогою струму знижує енергоємність процесу та підвищує його продуктивність. Завдяки даному методу використовується найменша витрата умовного палива для випарювання 1 кг волокна.
Перевага такого є те, що процес відбувається за короткий час і має низькі економічні витрати при впровадженні на виробництво. А низький рівень викидів забруднених газів в атмосферу сприяє покращенню екологічної ситуації. Підвищення вологи з продуктів збагачення порушує технологічні процеси агломерації та призводить до додаткових витрат палива. Розроблення нових технічних рішень та удосконалення процесу сушіння подрібних продуктів збагачення потребує наукового обґрунтування, засновано на закономірностях тепломасообмінних процесів, що протікають при сушінні концентратів та агломераційних шламів. У зв'язку з цим установлені закономірності процесу сушіння подрібних продуктів збагачення впливом зміни електричного струму, що дозволить встановити раціональні параметри конвеєрної технологічної транспортної зневоднюваної системи для зниження вологості подрібних продуктів збагачення, є актуальною науковою задачею. Тематика роботи пов'язана з законом України 5466 від 16.10.2012 року про пріоритетні напрямки інноваційної діяльності в Україні, зокрема зі статтею 4 пункту 1 освоєння нових технологій транспортування енергії, впровадження енергоефективних ресурсозберігаючих технологій, освоєння альтернативних джерел енергії. Також тема дисертації відповідає науковому напрямку кафедри гірничих машин та обладнання Криворізького національного університету, а саме установлення закономірності робочих процесів гірничих машин, комплексів і агрегатів, зрухання впливу навколишнього середовища та проявлення в системі внутрішніх і зовнішніх зв'язків є одним із наукових напрямків науково-дослідної роботи підвищення якості процесів проєктування, виготовлення та експлуатації машин. Ступінь обґрунтованості наукових положень. Наведені в дисертації наукові положення, висновки та рекомендації є достовірними та належно обґрунтовані. Для цього авторам проведені необхідні теоретичні та експериментальні дослідження. Авторам виконано достатньо широкий аналіз літературних джерел з дослідженої тематики, в результаті якого визначено основні напрями підвищення ефективності процесів сушіння подрібних продуктів збагачення залізних руд. Дисертація вміщує достатню кількість розрахункових схем, графічного пояснювального матеріалу, таблиць, опису методик досліджень та експериментального обладнання, що використовувалося для дослідження процесів сушіння. Загальні висновки дисертації гармонізовані зі сформульованою метою та поставленими задачами досліджень і відображають усі основні отримані результати в конкретних числових значеннях. Достовірність отриманих результатів підтверджується застосуванням математичних положень, методів аналітичного і фізичного моделювання, достатньою збіжністю результатів теоретичних і експериментальних досліджень, а також завдяки використанню сучасних вимірювальних комплексів та апробованих методик досліджень. Завдання дисертаційної роботи є обґрунтованими. Прийняті припущення та вихідні положення аргументовані. Висновки, рекомендації та пропозиції обґрунтовані теоретично і підтверджені експериментально, що свідчить про їх достовірність. Наукова новизна дисертаційної роботи полягає в наступному. Отримано подальший розвиток математична модель тепломасового обміну в капілярному просторі тіла шляхом врахування внутрішніх джерел теплоти в умовах електричного нагрівання, що дозволило встановити закономірності процесів, які протікають при сушінні подрібних продуктів збагачення. Установлена вперше залежність для визначення параметрів конвеєрної технологічної транспортної зневодненої системи для сушіння подрібних продуктів збагачення залізних руд вплинув зміну електричного струму, що дозволяє підвищити якість кінцевої продукції. Набув подальшого розвитку метод сушіння подрібних продуктів збагачення залізних руд вплинув зміну електричного струму за рахунок фільтрації, яка утворюється парою крапельної вологи з шару матеріалу, що дозволяє різко знизити енерговитрати. Повнота викладу наукових положень і опублікованих праць. За результатами дисертаційних досліджень загалом опубліковано 9 наукових праць, у яких наведені основні наукові результати дисертаційної роботи. Зокрема, 3 статті у наукових фахових видань України, 1 стаття у виданні, яке входить в бібліографічні і реферативні бази даних Scopus, 5 тест-доповідей на міжнародних наукових практичних конференціях. Опубліковані праці у достатньому обсязі охоплюють розділи дисертації,
досить повно відзеркалюють наукові положення та результати, що виносяться на захист. Щодо кожної роботи, опублікованої в співавторстві, окремо зазначений особистий внесок здобувача. Практична цінність роботи полягає у встановленні закономірності процесу сучення подрібних продуктів з бачення залізорудруд та розробленої математичної моделі для розрахунку вологості і температури матеріалу, що лягло в основу розробленої конвеєрної технологічно-транспортної зневодлювальної системи для підвищення ефективності процесу сушіння подрібних продуктів збагачення. В першому розділі автор розглянув властивості та характеристики матеріалу сушіння, провів аналіз існуючих методів сушіння, виявив їх переваги та недоліки, та провів аналіз відомих математичних моделей процесу сушіння. В другому розділі розроблення математичної моделі процесу сушіння впливу змін на електричному струму. Метою обґрунтування подання процесу сушіння автор розробив модель тепломасово-обмінних процесів у капілярному пористому тілі, які протікають при сушінні за рахунок внутрішніх джерел теплоти в умовах електричного нагрівання. В третьому розділі лабораторних дослідження автор розробив лабораторну установку та довів адекватність математичної моделі, провів лабораторні дослідження на продуктах збагачення, що дозволило отримати раціональні параметри процесу сушіння. В четвертому розділі автор запропонував вже конструкцію сушильної установки для сушіння подрібних продуктів збагачення, розробив методику розрахунку її параметрів та визначив техніко-економічну ефективність її застосування. У загальних висновках викладені основні розгорнуті результати наукових досліджень і рекомендації їх застосування. Але ж є і загальні зауваження по дисертації і по її матеріалам. Перше. Варто було б скоротити обсяг першого розділу за рахунок узагальнення наведеного аналізу та виходу на завдання. Друге. У наведеній математичній моделі слід було б більше розкрити фізику процесу сушіння залізорудного шламу на тракті конвеєрної технологічної транспортної системи. Третє. Сама математична модель розглядається як статична система, але конвеєрна технологічно-транспортна зневоднювальна система, вона динамічна, і це доцільно враховувати. Четверте. Незрозуміло, чого в лабораторних дослідженнях в якості матеріалу спочатку обирався вологий пісок, а потім шлам. П'яте. З методики лабораторних досліджень незрозуміло, чи вологість піску обиралась в діапазоні від 14% до 100%, а її маса становила 0,3 кг. Шосте. У роботі є разнопланове повторення деяких фізичних позначень, наприклад, N. Число дослідів, сторінка 81, і кількість обертів лічильника, сторінка 83, і число електродів на сторінці 102. Тау, час проведення експерименту, сторінка 83, та час сушіння матеріалу, сторінка 115. Б, велика, довільна стала, сторінка 51-52, та ширина шару матеріалу, сторінка 116. Сьоме. Вважаю, що недоцільно результати лабораторних досліджень наводити в табличній формі, як на мій погляд, достатньо графічних залежностей, а табличні результати винести в додатки. Восьме. Так як електроди занурюються в шар рухомої пульпи, то слід було б надати рекомендації щодо терміну їх придатності в цих умовах. Дев'яте. В ряді випадків висновки по розділам носять анотований характер. Десяте. У роботі має місце окремі неточності та помилки друку. Загальний висновок. Перше. Дисертаційна робота Крадажона Сергія Олександровича на тему розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічної транспортної зневоднювальної системи для підготовки подрібних продуктів збагачення залізних руд, яку подано з здобуття доктора філософії галузь 13 «Механічна інженерія» за спеціальністю 133 «Галузеве машинобудування», є завершеною науковою працею, в якій отримано результати самостійних теоретичних і експериментальних досліджень, що дозволяють забезпечити підвищення ефективності процесу сушіння подрібних продуктів збагачення за рахунок розробки математичної моделі процесу та обґрунтування раціональних параметрів конвеєрної технологічної транспортно-здивовної системи. Друге. Отримані авторами результати є новими та науково обґрунтованими.
Матеріали всіх розділів логічно пов'язані і разом складають закінчену наукову роботу, яка вирішує поставлене завдання. Третє. Дисертація за ступенем актуальності обраної теми, обґрунтованості наукових положень, їх новизни, повноти викладення результатів дослідження в наукових публікаціях, достатнього рівня апробації результатів дослідження на наукових конференціях, відсутність порушень академічної доброчесності, науковим рівнем та практичним значенням повністю відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12.01.2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації та порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладів вищої освіти наукової установи по присудженню ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року. А її автор Крадажон Сергій Олександрович заслуговує присудження йому ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузевого машинобудування. Дякую. Сергій Олександрович, Володимир Юсипович там нам дав 10 зауважень, ви якось їх скомпонуєте, може там щось відповісти. Будь ласка. Дякую, Володимир Юсипович. На рахунок зауважень я згоден з першим, шостим, сьомим, дев'ятим і десятим. На інші у мене є відповідь. На друге. У наведеній математичній моделі слід було б більше розкрити процес усушіння залізнорудного шламу на тракті конвейерно-технологічної транспортної системи. І третє. Сама математична модель розглядається як циклічна система, але конвейерно-технологічну транспортну невиводнувальна система динамічна і недоцільно враховувати матеріал від зустрічки. І це доцільно враховувати. Ось. У мене одна відповідь на це була зауваження. Матеріал відносно стрічки конвеєра знаходиться у нерухомому стані, тобто рухається разом із стрічкою при постійному контакті з електродами. Тому при створенні математичної моделі було прийнято припущення про нерухомість матеріалу. Четверте. Незрозуміло, чому в лабораторному дослідженні якості початкового матеріалу зоологій пісок, а потім шлам. Пісок був прийнятий в якості матеріалу для проведення чистого в лапках експерименту для перевірки адекватності математичної моделі, а експерименти на шламах проведені для обґрунтування і вибору раціональних параметрів процесу зневоднення. Також ще були проведені експерименти на концентрації. З методики лабораторних дослідження незрозуміло, чому вологість піску обиралася в діапазоні від 14 до 18%, а її маса становила 0,3 кг. Вологість вибиралася, виходячи з характеристик передбачуваних вологих матеріалів, а маса наважки із габаритів лабораторної установки з урахуванням щільності вологового матеріалу. Ви задоволені, Володимир Юсипович? І восьме. Ще одне. Так як електроди занурюються в шар рухомої пульпи, то слід було б надати рекомендації щодо терміну їх придатності в цих умовах. Я згоден з цим зауваженням, і це не було завданням дослідження, але це буде враховано в наступних дослідженнях. Все, дякую. Так. Слово надається для оголошення відгуку опоненту, доктору технічних наук, професору Добротворському Сергію Семеновичу. Прошу членів спеціалізованої вченої ради надягнути навушники, щоб слухати виступ Сергія Семеновича. Будь ласка, Сергій Семенович. Добре, ну, по-перше, дякую за запрошення до поважної ради. От. Дуже радий з вами познайомитися. От. І так, забігаючи наперед, дуже радий, що у вас є такі молоді вихованці, перспективні. Да. От. Ну, а тепер, що мій відгук, то він написаний на українською мовою, має всі положення, які потрібні. Тут Володимир Йосипович провів таку експертизу, що забрав усю роботу у мене. От. Але
я вискажу своє бачення про цю роботу. Ну, по-перше, актуальність не визиває ніякого сумніву. Це дуже перспективна така область, де дуже великі обсяги енергозатрат, є екологічні проблеми, і тому вирішення має невеликих проблем, то дуже дає великий ефект. А цей метод, він дуже цікавий. Мене в роботах завжди цікавить ідея. А ідея на перший погляд проста, і метод простий, а результати непрості і дуже обнадійливі. Тобто я бачу велику перспективу за цим методом. Я розумію, що є якісь там границі для методу, але перспектива у цього методу є і за його простоти і доступності. Тому я вважаю, що тема дуже актуальна і потрібно його подалі розвивати. Ступінь обґрунтованості наукових положень та висновків, сформульованих у дисертації, їх достовірність і новизна, у мене не визиває сумніву. Щоб наукова новизна роботи, у мене теж немає сумнівів. Я хотів трошки прокоментувати перше положення, тут були диспути. А які ж закономірності? Чомусь автор у докладі сказав про це, а закономірність, він же сказав, що там закономірність параболічна. Це на його розсуд, я не можу сказати, там так виглядає, як параболічна. То, мабуть, це буде достатньою відповіддю на те, що яка ж закономірність реалізуються у цьому фізичному процесі. І по температурі, я розумію, у нас температура більше 100 градусів, то вона не дуже нас цікавить. Тому наукова новизна у мене також не визиває ніяких сумнівів. Практична цінність роботи, то це дуже-дуже-дуже висока. Повнота викладених результатів у наукових виданнях і дотримання вимог академічної доброчесності, цей пункт відповідає ступеню PhD, я не знайшов якихось недоліків в академічній доброчинності. Може, я не дуже там виступав у ролі експерта по плагіату, але я не бачив, де б зустрічалися місця, де є публікації, які не приведені у списку літератури. Зміст дисертації, матеріалів і по статтям, це дуже добре розказав Володимир Йосифович. Перепрошую.
Ну, що б сказати, що є також загальні зауваження по роботі, по тій роботі, що представлена. Ну, я б відмітив так, що у першому розділі лучно було б навести зображення сушарок, які описуються. Друге, яким чином у математичній моделі врахована крупність дослідженого матеріалу. Третє, у підрозділі 3.1.2 не вказано розмір прокладок та крок їх варіювання. І четверте, як у математичній моделі враховується наявність та вплив вмісту заліза у матеріалі на процес сушення. Ну, ми це обговорювали у дискусії. Мій висновок. Дисертаційна робота Крадажана Сергія Олександровича на тему розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічно-транспортної здивольної системи для підготовки подрібнених продуктів збагачення залізних руд, яку подано на здобуття ступеня доктора філософії галузі знань механічної інженерії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування, є завершеною науковою працею, в якій отриманий результат самостійних теоретичних і експериментальних досліджень, що дозволяють забезпечити підвищення ефективності процесу сушіння подрібнених продуктів збагачення за рахунок як розробки математичної моделі процесу, так і обґрунтування раціональних параметрів конвейерної технологічно-транспортної здивольної системи. Отримані авторами результати є новими та науково обґрунтованими. Матеріали всіх розділів логічно пов'язані і разом складають закінчену наукову роботу, яка вирішує поставлені завдання. Зміст, форма, подача матеріалу та стиль викладення відповідають вимогам до дисертації на здобуття ступеня доктора філософії. Відмічені недоліки не знижують її наукового і практичного рівня і не впливають на мою позитивну оцінку дисертації загалом. Дисертація за ступенем актуальності обраної теми, обґрунтованості наукових положень, їх новизни, повноти викладення результатів дослідження в наукових публікаціях, достатнього рівня апробації результатів дослідження на конференціях, відсутність порушень академічної доброчесності науковим рівнем та практичним значенням повністю відповідає вимогам наказу МОН України номер 40 від 12.01.17 року про затвердження вимог до оформлення дисертації з наступними змінами та порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії. О, так багато положень. Затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року. І головне, а її автор Крадажан Сергій Олександрович заслуговує присудження у ступені доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. Офіційний опонент, підпис. Дякуємо, дякуємо. Якщо є запитання, будь ласка. Можу відповісти за... Ні, зараз у нас здобувач. Можу захистити дисертанта, якщо потрібно. Ні, хай здобувач відповість на ваше запитання. Будь ласка, Сергій Олександрович. Так, дякую за ваші зауваження, Сергій Семенович. На рахунок зауважень я згоден з першим зауваженням. На друге відповідаю, яким чином у математичній моделі були враховані крупність дослідженого матеріалу. Крупність матеріалу була врахована величиною R, радіус меніску капіляра у формулі 2,6. Радіус меніску капіляра – це радіус крапельної вологи між частинками матеріалу.
У підрозділі 3.1.2 не вказано розмір прокладок та крок їх варювання. У мене відповідь така. Відстань між електродами не варювалася, така вже звучала відповідь, але варювалася величина напруженості електричного поля за допомогою лабораторного автотрансформатора, яка зв'язує величини напруги та площі поверхні висушеного матеріалу. І на рахунок четвертого, як у математичній моделі враховується наявність та вплив місту вологи, місту заліза у матеріалі на процес сушіння. І хімічний склад та вологість матеріалу опосередковано впливають на його електропровідність, яка визначається потужністю внутрішніх джерел теплоти UV, котра враховується в формулі 2.1. Ви задоволені, Сергій Семенович? Так, добре. Задоволений. Дякую. Ну, зараз ми переходимо до наступного етапу нашої роботи. Кожен з присутніх членів разової спеціалізованої ради одною фразою прошу висловитись щодо присудження. Є рішення, проєкт рішення спеціалізованої вченої ради, якому пропонується присудити ступінь доктора філософії Крадажону Сергію Олександровичу. Прошу, будь ласка, почнемо, наверное, Володимир Йосипович. Тут ближче до мене. Я ближче, так. Так, почнемо. Я вже в своєму відгуці відмітив всі там корисні ці сторони цієї роботи. Ну, я підтримую, щоб Крадажону Сергія Олександровича була присуджена ступінь доктора філософії за лозиве машинобудування, бо ця робота відповідає тим вимогам, які стосуються цієї ступені доктора філософії. Прошу професора Добротворського Сергія Семеновича висловитися. Ну, я вже казав, що я дуже радий, що так, поки Сергій Семенович там трошки те саме, може Тетяна Анатоліївна, бо там щось. Технічний, давайте. Щось там Сергій Семенович. Не може він. Ні, все, вже можна. Все, ви вернулись к нам? Я вернувся, так. Ну, я радий казав, що у вас є такий науковець молодий, але я радий, що у цьому напрямку сушіння появився, як кажуть, колега. Ми займалися сушкою за допомогою мікрохвильового опромінення. Це трошки другий процес, але, як кажуть, то формується команда, яка цікавиться цими процесами, і я дуже радий, що ця команда укріплюється такими молодими фахівцями. Робота мені дуже подобається, робота так продумана, логічна, і я, як дивлячись на його добру математичну підготовку, добрі фізичні знання, то це у майбутньому дуже добрий системний спеціаліст. От. Ви підтримуєте таку пропозицію? Так, щодо так я цілком підтримую Сергія і його роботу, і вважаю, що йому він заслуговує ступеня доктора філософії. Дякуємо. Професор Олійник, Тетяна Анатоліївна, вискажіть, будь ласка. Я повністю підтримую думку про те, що Крадажон Сергій Олександрович заслуговує присудження йому ступеня доктора філософії зі спеціальності 133 галузеве машинобудування.
думку позитивну я вже висловлювала, тому не маю, не думаю, що треба да. її висловлювати. Дякуємо, Тетяна Анатоліївна. Далі у нас є ще член спеціалізованої рецензент ще один, Сергій Геннадійович, будь ласка, Севелєв Сергій Геннадійович. Будь ласка. Ви як? Да, я можу повторити те, що написав у своїй рецензії, і погодитись з тими висновками, які тут уже пролунали, стосовно того, що автор дисертаційної роботи Караджан Сергій Олександрович заслуговує присудження йому ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. Дякую вам. Ну, я слухав цю роботу ще на всіх стадіях роботи Сергія Олександровича на кафедрі гірничих машин, і хоч і не писав ніяких ні відгуків, нічого, але я знайомий дуже ретельно з дисертацією, і голова ради також я підтримую. Прежде чим ми переступимо до наступного кроку голосування, я хотів би надати слово завідувачу кафедри гірничих машин і обладнання, доценту, кандидату технічних наук, вступник Хруцькому Андрію Олександровичу. Може, він пару слов нам скаже? Бо це безпосередня кафедра, яка випускала. Також хочу, щоб потім виступив ще Горбачов Юрій Гаврилович. Я Хруцький Андрій Олександрович, завідувач кафедри гірничих машин і обладнання, де саме навчався здобувач, якого ми сьогодні заслуховуємо. Протягом свого строку навчання він показав дуже добрі результати. Я особисто вів у нього дві дисципліни. Навчальний та науковий план він виконав повністю під час навчання в аспірантурі. Стосовно його роботи, що я можу сказати, також вона була неодноразово заслухана на засіданні кафедри, нашої кафедри, та додатково ми проводили розширене засідання, де були запрошені фахівці з різних напрямів, з різних кафедр. Також були отримані схвальні відгуки від усіх нас під час заслуховування роботи. Хочу ще додати, що під час саме розглядання роботи на засіданнях нашої кафедри були відмічені певні зауваження, і здобувач ці зауваження врахував. І те, що я сьогодні почув, я можу на засіданнях кафедри, на розширеному засіданні, усі вони були враховані, і робота була певним чином опрацьована. Тому я можу сказати, закликати членів фахової комісії, щоб присудити здобувачу Сергію Олександровичу ступінь доктора філософії. Дякую, Андрій Олександрович. Юрій Гаврилович, професор. Горбачов Юрій Гаврилович, він гарант освітньої програми, за якою навчався здобувач. Я хочу буквально пару слів сказати не про роботу, тут вже про неї говорилося достатньо, а про те, що більше хвилювало як гаранти цієї спеціальності, чи теперішні важкі часи аспірантів у нас дуже мало. Не тільки в нас, і на всіх решті спеціальностей. Кожен аспірант, як то кажуть, на вагу золота, і ми їх бачили і працювали з ними усі весь період їх навчання на нашій аспірантурі. Хочу сказати тільки хороше про Крадажова Сергія Олександровича. Все він виконував вчасно, у повному обсязі.
допомагав, і нам допомагав, і спеціально, зокрема, під час нашої акредитації, яка була під року тому, приймав активну участь. Тому я повністю підтримую його роботу, його діяльність, і сподіваюся, що і члени Ради приймуть позитивне рішення щодо присудження йому. Дякую, Юрій Григорович. Ну, згідно процедури нашої роботи, ми повинні, по-перше, проголосувати за рішення спеціалізованої вчиної ради, що ми приймаємо це рішення. Є заперечення? Ні? Немає. Хто проти? Проти немає. Хто утримався? Немає. Значить, всі за. Проєкт рішення разової спеціалізованої ради приймаємо. І наступне голосування – це щодо присудження Сергію Олександровичу Крадажону ступеня доктора філософії в галузі знань 13 механічна інженерія за спеціальністю галузеве машинобудування. Савєлєв Сергій Геннадійович, ви як? За? Так, я за. Алійник Тетяна Анатоліївна – за. Засельський Володимир Йосипович – за. Добротворський Сергій Семенович – за. За. І я, Монастирський Юрій Анатолійович, також підтримую, голосую за. Отже, на підставі результатів відкритого голосування 5 членів з 5 членів разової спеціалізованої вчені ради висловились за. Проти і утримались немає. Так що, шановні колеги, дозвольте оголосити рішення разової спеціалізованої вченої ради. Тут ми підготували. Разова спеціалізована вчена рада Криворізького національного університету ухвалила дисертація Крадажона Сергія Олександровича на тему розроблення математичної моделі та вибір параметрів конвеєрної технологічної транспортно-зневоднювальної системи для підготовки потрібних продуктів збагачення залізних руд, що подана на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 13 механічна інженерія за спеціальністю 133 галузеве машинобудування є завершеним самостійним науковим дослідженням і відповідає вимогам порядку підготовки здобувачів вищої освіти ступеня доктора філософії та доктора наук у закладах вищої освіти установах, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 23 березня 2016 року, номер 261. Порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2012 року, номер 44. Пункт 2. Присудити Сергію Олександровичу Крадажону ступінь доктора філософії з галузі знань механічна інженерія за спеціальністю 132 галузеве машинобудування. І третій пункт рішення разової спеціалізованої вченої ради затвердити. Шановні колеги, дозвольте привітати Крадажона Сергія Олександровича, і я надам йому слово так для завершення, щоб він нам висловився, як ми до нього ставились, які ми йому питання задавали. Сергій Олександрович. Добре, дякую. Наостанок я хочу подякувати випускній кафедрі виробничих машин та обладнання, своєму науковому керівнику, завідуючій аспірантури та докторантури за допомогу у документації з дисертацією. І та хочу подякувати всім членам спеціалізованої вченої ради. Дякую, у мене все. Ну, дякую. На цьому я як голова поздоровлю нашого вже доктора філософії. Да, і рахую, що засідання нашої разової спеціалізованої вченої ради пройшло належним чином. Ні в кого зауважень не було по веденню. Дякую всім, за що працювали.